Слава Ісу! Ви ще дивите програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання $0». Я є її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин. Після декількох років наукових експериментів українські вчені вивели ідеального кандидата у президенти та врахували всі побажання українців. Ним стала суміш порноактора, Бетмена та Леніна. Заінтриговані? Президенты не собираетесь в 2019 году? Конечно, я буду участвовать. Почему? Потому что мне нужно сейчас уже начинать себя обкатывать. Отже, Ілля Ківа йде в президенти. Зачем приходить и становиться спортсменом, если ты не собираешься выиграть Олимпиаду? Затем, щоб брати у ній участь. Пане Ківа, це і є лозунг спортсменів-олімпійців. Головне не перемога, а участь. Потому что политика – это та же борьба, это та же арена, это тот же ринг. Можливо, не всі знають, але Ілля Ківа має пряме відношення до спорту. Він є головою Федерації доміно України. Тож мені цікаво, який ще до бісу ринг у доміно? Самое главное – не бояться проиграть, а бояться не подняться с колен. Вот это основной фактор. А вот это я умею уже лучше, чем кто-то либо. Я погано знаю правила гри в доміно, але мені здається, що там не потрібно ставати на коліна. Або, може, Ілля Ківа кожен раз сам падає додолу, коли його суперник голосно кричить «Риба!». Все правильно. И вы в какой-то степени точно так же работаете на поднятие моего рейтинга. Дійсно, на підняття рейтингу Киви працює абсолютно та сама схема, як і при появі екзотичного бабуїна у зоопарку в райцентрі. Людям цікаво дивитися, що він ще таке відмочить. Кине лайном чи хвіст у вухо запхає. Добре, що ми хоча б із цим розібралися. Нужен новый политикум, новые лица, а не заезженные, затертые вот эти болтливые слюни. Тобто пан Ківа хоче нас переконати, що він не заїжджена, не затерта, мовчазна. А чи є взагалі антонім до слова «слина»? Все манипуляция. Телевизор манипуляция, палатки манипуляция, газеты, которые раздают людям. Звичайно, все маніпуляція. Зараз я вас легко переконаю, що Ківа набагато кращий кандидат в президенти, ніж його конкуренти. По-перше, Ківа не шкребесі у двері. Вы посмотрите на Юлию Владимировну, которая шкребется в двери. Ківа не смикаєші. Вы посмотрите на Саакашвили. Он немножко поддергался. А головне, від нього нікуди не подінешся. Меня ничего не остановит. Я это знаю, я в это верю. Чому він у це так вірить? А знаете почему? Задайте вопрос, почему? Так почему? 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 Риба! Петро Порошенко образився на тих, хто його ображає. Виступаючи на Раді регіонального розвитку, він обурився, що люди в країні не радіють життю. І дороги криві, і мости короткі, і театри в історичний пейзаж не вписуються, і ремонти пересуватися заважають. Також на цьому засіданні Петро Порошенко злітав у паралельну реальність і приніс звідтикам нове українське прислів'я, досі невідоме у нашій реальності. Як кажуть українське прислів'я, яким і тризуб над Кремлем постав, вони скажуть, що криво стоїть. І у нас є пряме включення з паралельної реальності вигаданих прислів'їв. На зв'язку наш спеціальний кореспондент звідти Ярослава Рік Санчес. Ярославо? Президент все правильно сказав. У паралельній реальності дійсно існують такі прислів'я. Ось лише деякі з тих, які зі скромності не згадав Петро Порошенко. Президент інфраструктурні об'єкти відкриває, про місцеві громади дбає. Роттердам Роттердаму плюс. І ще, як кажуть тут, у паралельній реальності, не вигадав прислів'я, Раду регіонального розвитку не варто й починати. Морті. Ще щось, Ярославо? В цій реальності президентом став Семен Семенченко. Українці хаотично намагаються винайти портальні гармати та переміститись в іншу будь-яку реальність, крім реальності, де президентом стала Юлія Тимошенко. Дякую, Яся Рік. Я Яся Рік. Також президент акцентував увагу на проблематиці якості борщів. Борщі не так варять. Кому це в Україні вже не такі борщі? Хто цей зрадник? Починаємо з борщу. Але дружина краще готує, напевно. Марино, ти чуєш? Ти найкраще готуєш. Марино, чуєш? Чому президент, звертаючи до дружини через телекамеру,
Раніше ми думали, що знамените привітання Марини Порошенко свого чоловіка – це просто дивна витівка першої леді. Так, на твоїй голові додалося сивого волосся, але я люблю тебе, як в перші дні нашого знайомства. Але знаєте, коли члени однієї родини, намагаючись спілкуватися між собою через камеру, це дещо насторожує. Марино, ти чуєш? Ти найкраще готуєш. З днем народження, пане президенте. І на тій самій раді регіонального розвитку Порошенко таки знайшов головного песиміста країни і навіть спробував не дати йому розганяти песимізм. Зараз говорив про досягнення, декілька слів про проблеми, які, на жаль, ще є. Ова! І ти, Бруте! Підступний удар від колишнього соратника. Я порахував, що Фельдович, я тільки хотів сказати, давайте підводити риску. Давайте коротко. без проблем ми не можемо. Це наше завдання. Можемо? Ну не треба, прошу продовжити. Президент Кличко підказує, а він все ніяк. До переможних реляцій ще нам далеко. От вміє ж людина всім свято зіпсувати. Давайте його більше не будемо запрошувати. І податків у нас забирають найбільше, і в плануванні видатків держбюджету також не балують. Заборгованість субвенцій, у нас проблеми. Пане Кличко, як говориться у відомому українському прислів'ї, вам і Ленокса Люїса у нокаут відправ, скажете, що криво лежить. Міст втомився, і таких втомлених мостів у нас, які знаходяться в передаварійному стані, 75 в нашому місті. Та скільки ж можна нити? Ниє і ниє. Здоровий мужик. Пане Кличко, подивіться на прем'єра. Що ж ви йому настрій псуєте? Он пана Гройсмана одразу перекосило, наче той шулявський міст. Міст втомився, і таких втомлених мостів у нас 75 в нашому місті. Ось так виглядає твоє обличчя, коли хотів пожартувати, але потім згадав, що ти на засіданні Ради регіонального розвитку, поряд сидить президент, і ти відчуваєш себе втомленим мостом. На засіданні Ради регіонального розвитку не обійшлося і без театралізованих вистав. Під оплески партактиву прем'єр Гройсман увімкнув режим міцного господарника і показав, що таке ручне управління державою. Пане Цвях, я уважно вислухав інформацію про смотрящих. З даної хвилини ви відсторонені від виконання своїх обов'язків. Цвях – це голова Держгеокадастру, однієї з найвпливовіших організацій країни, а можливо і світу. Ця організація названа на честь Геї, богині землі, і Кадастра, бога бюрократії. Держгеокадастр настільки могутній, що може навіть державний кордон зробити приватним. Фігурує Держгеокадастр і в скандалах довкола приватних ділянок. 5 кілометрів української землі на кордоні з Угорщиною юридично нічийні. Хто перед цим їх приватизував, не розголошують. Цими дірками успішно користуються контрабандисти. Як добре, що ділянки, де стоять атомні електростанції, представники Держгеокадастру офіційно не віддали, принаймні поки що, представникам іншої впливової організації. І діл. На оборонній землі з контрольною смугою і спостережними вежами нові господарі начебто планували вирощувати кукурудзу й горіхи. Натомість поставили сторожові будки і вежі, де цілодобово чергували ділки зі зброєю і тепловізорами. Бо кукуруза лякаючи, коли в ній постійно сидять то прикордонники, то контрабандисти, то представники Держгеокадастру. І сама починає тікати в Угорщину. Відразу за цими ділянками починаються поля, засіяні кукурудзою, і обирають тут чомусь особливо високі сорти. Як кажуть закарпатські прикордонники, що побували у паралельній реальності прислів'їв, чим вища кукуруза, тим нижчі показники викриття контрабанди. Чи існують на Закарпатті ще дірки в кордоні, офіційно невідомо. У приватних руках сотні гектарів прилеглої землі. Чому на Закарпатті досі немає офіційного реєстру дірок на кордоні? Куди дивиться обласна влада? Може, хтось не має жодної дірки на кордоні, а у когось їх декілька? Це несправедливо. Люди мають отримати рівні права у доступі до дірок на кордоні. Ділянки довжелезні, але вузькі, обгороджені і зарослі чагарником. Це ідеальний стан для здійснення протиправної діяльності. Українські прикордонники слідкують за державним кордоном всюди, крім місць, де є чагарники, бо саме так сказано у присязі закарпатського прикордонника. Клянуся оберігати державний кордон вдень і вночі, у дощ та люті морози, завжди і всюди, крім чагарників. Ті періоди, коли вони там є, вони, як правило, здійснюють спостереження за
діями прикордонників. Здається, над українськими прикордонниками проводиться якийсь містичний експеримент. Вони вже не розуміють, що саме охороняють. Чи то державний кордон, чи то чиюсь приватну власність. Вони там є, вони І весь цей час за діями військових спостерігають якісь загадкові вони. там є, вони здійснюють спостереження. 17 листопада Київ з офіційним візитом відвідає Девід Лінч. Здається, він єдиний, хто може зрозуміти, що насправді коїться на українсько-угорському кордоні. Євробляхи нікуди не пішли, але обіцяють повернутися. Громадське об'єднання власників авто на єврономерах планує подати альтернативний законопроект щодо легалізації нерозмитнених авто. Їх не влаштовує закон, який пропонують депутати. Зараз євробляшана істерія ніби трохи вщухла, хоча це тільки здається. Усі сторони конфлікту зачаїлися і готуються до нових поєдинків. Тим часом, десь у паралельній реальності вже почали судити власників нерозмитнених авто на єврономерах. І лише наша програма має ексклюзивне відео із зали суду. Слухається справа «Український автопром проти громадянина на польських бляхах». Слово стороні обвинувачення. Цей мерзотник купив у Польщі нормальну, якісну машину за $2000. Що? Замість того, щоб купити в Україні за 15 тисяч? Так, ваша честь. Цей пройдисвіт не заплатив акциз, мито, ліцензійний збір, транспортний податок, екологічний збір, дорожній збір, ПДВ, ЄСВ, СБУ, ГПУ, МВС і НАБУ. А так можна було? Вибачте, будь ласка, я хотіла б сказати все ж таки. Тиша! Продовжуйте, будь ласка. Цей злодюжка завдав невиправної шкоди українській автомобільній галузі, дорогам, тротуарам, газонам, парковкам, екології, державному бюджету, рівню надоїв та рівню народжуваності. Шкода, що у нас відмінили смертну кару. Відмінили ж? Тож я продовжу. Всі ми, кожен з нас, хто купив автомобіль за $90 тисяч. І це тільки в базовій комплектації. А сюди ще розсувний дах, диски, магнітола і того $120 тисяч. Там всі 150. Як моя люба бабуся. Моя. Ми всі страждаємо, коли хтось купує машину за $2000. Сволота! Покидьок! Ганьба! Можна я дещо розкажу? Та замовкте вже нахаба! Задумайтесь, панове, кому це все вигідно? Га? Кому вигідно? Ні. Ну, в принципі. А ви знаєте, що цей негідник, що він понівечив асфальт на наших Богом даних дорогах? Ну що ж, заслухаємо свідків. Який жах! Вбивця! Цей шматок понівеченого асфальту розповість нам зараз всю свою трагічну історію. Нам потрібен перекладач. Я перекладач. Нам потрібен не перекладач асфальту, а перекладач з асфальтової на українську. Пробачте. Добрий день. Прошу, перекладайте. Він каже, що хай будуть прокляті усі євробляхери та їхні машини, які розбивають дорогою. Ага, бачите, він впізнав підсудного. Але це, вибачте мене! Слухайте, замовкніть до кінця слідства. Я пропоную заслухати останнього свідка, представника Ради церков. Ми проти покатоличення українського православного автопрому. Харам. Оммане падмегум. Амінь. Ці католицькі, польські та литовські номери несуть тільки смуту, гріх, моральний розлад у прихожан, бо посвячені ксьондзами євробляхи – це наступ на нашу віру. На все наше найсвітліше. Навіть гомеопатію! Анафема! Анафема. До речі, якщо хтось
бажає пересвятити свою машину у священника православного. Що за дятел поставив машину з литовськими номерами? Я не можу виїхати. Це хто дятел? Сам ти дятел. Зараз, піджену. Зараз перепаркують, дай ключі. Зараз. Що це ідея? До чого wszystkie wychodzą? Ty powiedziała im, że ja jestem z Polski. Ja że tylko przyjechał poglądać Kijów. Генпрокурор Луценко звинуватив Саакашвілі у організації державного заколоту. Участь у цьому запланованому перевороту беруть гастролери без жодного громадянства, апатрид Михаїл Саакашвілі, жменьки авантюристів, які хочуть зробити черговий переворот на втіху Кремлю. Тобто переворот, зі слів Луценка, збирали здійснити Саакашвілі і жменька авантюристів-гастролерів. Можливо, ця спроба перевороту згодом увійде в підручники з історії під назвою «Жменьковорот». Ні українські громадяни, ні тим більше заїжджі гастролери, які останнім часом люб'язно користуються літаками МВС для того, щоб поїхати додому, в порядку примусової депортації, не зможуть нав'язати волю українській державі. Нарешті, хоч хтось із чиновників визнав, що українська держава і українські громадяни не мають ніякого стосунку одне до одного. Чули, українські громадяни? Ні українські громадяни, ні тим більше заїжджі гастролери не зможуть нав'язати волю українській державі. Шановні українські громадяни, ідіть у свою країну україно-громадянію та нав'язуйте там, що захочете. А тут ми у нашій державі Україна вам чого не дозволимо. Кошти на фінансування акції протесту привозили в Україну на приватних літаках громадяни Грузії, Які перед цим відвідували Західну Європу. Вони фінансуються з-за кордону. Акції протесту, іноземні громадяни, Західна Європа. Десь я це вже чув. Я тільки що з Києва. Що у них там відбувається? Це кошмар. Це просто якийсь грузинський шабаш. Стоїть, значить, Сацибєль, Хінкалі, Сапераві рядами. Це саме. Все навколо грузинське. І гори грузинських мандаринів. І все це на фоні Чіто, Бріто, Чіто, Маргаріто. І я хочу вам сказати, це мандаринки не прості, а наколоті. Люди беруть одну мандаринку, з'їли, беруть іншу, і воно і тянеться рука. Жахливі речі у тому Києві. Громадянами Грузії, екстремістів грузинського та українського походження. Грузинів. Пане Луценко, Україна – багатонаціональна країна, якщо ви не знали. І тут теж мешкають грузини. Але послухавши вас, складаючи враження, що їх до появи Саакашвілі тут просто не існувало. Не треба додавати політичному конфлікту етнічного забарвлення. До речі, як справи у самого Саакашвілі? Генпрокурор, чтобы доказать окончательно своих ксенофобств, сказал, грузин он сказал. Это не грузин, а грузин. Насколько я понимаю, Вадим. Он коренной украинец, коренной киевлянин. Он грузин, а не грузин. Напевно, перед тим, як це казати, пан Саакашвілі уважно подививши виступ генпрокурора. Не буде ж він отак в очі брехати. Подивимося і ми. Керівник апарату обласної державної адміністрації грузин. Ага, все ж таки було сказано грузин, а не грузин. І грузин – українець. Тобто, з одного боку, ми маємо Луценка, який акцентує увагу на етнічній приналежності заколотників, а з іншого боку – Саакашвілі, який спекулює і маніпулює на цій темі. З них вийшов би прекрасний популістичний симбіоз. Право, Юра. Хоча Луценко і Саакашвілі зараз по різні боки жменьковороту, у них є одна спільна риса. Вони абсолютно неперебірливі у словах і методах. Якби їх поміняти зараз на посадах, ситуація б абсолютно не змінилася. Саакашвілі волав би про переворот жменьки авантюристів. Жменьки авантюристів, які хочуть зробити черговий переворот. Луценко закликав би змести владу бариг. Но нельзя одновременно быть полководцем и барыгой. Ляшко задекларував 3 виграші на загальну суму 500 тисяч, які отримав від Національної лотереї. Олег Ляшко зірвав джекпот тричі. Тричі!
Які взагалі шанси тричі виграти у лотерею? 1 десятимиллионная, такая вероятность, если вы купите одну лотерею, выиграть. Один шанс на 10 мільйонів. Це дорівнює вірогідності того, що в людину влучить метеорит. Тож моя порада Олеже Валерійовичу, на всі виграні кошти купіть найміцнішу каску протиметеоритну. Хоча може і стільцем прилетіти. Стоп! Я вас не втримаю. У нас нема тут охорони. Може і собі щось спробувати виграти? Програв? Програв? Програв. Програв. Хтось взагалі, крім Ляшка, вигравав у цей лохотрон? Павло Кишкар. Нині він у лавах БПП виграв у лотерею понад 1 мільйон гривень. Та у вас там що, у Верховній Раді папороть розквітла? Просто пощастило. Ну не можеш так щастити. Має ж бути якесь наукове пояснення. Забудьте все, що ви знали про теорію ймовірності. Вивчіть новий термін – ймовірність Ляшка. Питання не в тому, що вдачу не любить, а просто в мене міцніші яйця. Згодом нардеп зазначив, що виграв не просто в лотерею. За його словами, він ставив ставки на футбол. Хоча це не знімає головного питання. А скільки ж він тоді програв, якщо стільки виграв? Я легко це визнавав публічно, він був взагалі грозовешною людиною. Тобто був. Він же публічно задекларував, що досі залежний і продовжує грати. Це називається лудоманія – ігрова залежність. Науковці виділяють 3 підгрупи проблемних гравців. З порушенням поведінки, емоційно нестійкі, антисоціальні гравці, схильні до імпульсивних вчинків. Господи, а Ляшко і справді щасливчик. Потрапити одразу в усі 3 групи проблемних гравців. Тепер зрозуміло, звідки це все. Не треба нам ваші наркоманські дози. Ми маємо перш за все поаплодувати хоробрості Ляшка. Прямо у своїй декларації він заявив про важку болячку на весь світ. З іншого боку, ймовірність того, що людина публічно заявить про свою хворобу за допомогою декларації, приблизно така ж, якби зараз в цю студію зайшов сам особисто Святослав Вакарчук! Ні. Не зайде сюди ніякий Вакарчук. Тобто вірогідність майже нульова. Давайте наступний сюжет. Ще кілька років тому в Україні про нього знали лише з американського кіно. Сьогодні це свято може змагатися за популярністю навіть з традиційним українським днем закоханих 14 лютого – Хеллоуін. Ідеальний привід для нашої спеціальної кореспондентки Ярослави Кравченко вдягти на себе нове обличчя. Зустріч зі смертю може бути веселою, стверджують мексиканці та проводять шалені паради мертвих наречених. Не бійся небіжчиків і розважайся, кажуть шведи. Цукерки або смерть жебракують попід хатами американські діти. А Віталій Кличко на честь свята навіть пообіцяв киянам продовжити комунально-опалювальний трилер «Чи боїшся ти холоду?». Ми перевірили, чи готові українці до свята, чи можуть вони посміятися в обличчя смерті. Таким з нечисті хотіли би бути. Добрий день. Якби наступив кінець світу, ким би ви були, зомбі чи вампірами? Зомби. Все же вампиром. Потому что вампир по иерархическому порядку, он выше, чем зомби. Зомби – это толпа, которая подчиняется чему-то интеллекту. А вампири – существа самобытные. Кажуть, вони залежні, ними можна керувати. Да не думаю. Они независимые, мертвые. Стал бы именно таким человеком, что именно связано с тьмой. Именно не со светом, а именно с тьмой. Так вони всі з тьмою пов'язані. Потому что мне больше нравится именно такое вот. Пити кров чи їсти чоловічну? Ну, я думаю, что можно было бы даже пить. Зомби. Зомбі? А ви? Вампиром. Але ж ви пара. Это нормально. Зомби. Наверное, я пила бы кровь. Були б вампіром? Да. Добрий день. Добрый. А як буде кінець світу, ви будете зомбі чи вампіром? Девушка, это бред сумасшедшего. Конца света не будет. Come on, mandolins. Play.
Ви останній? Мужчина, ви останній? Я буду за вами. А хто останній? Ви останній? Пожалуйста, не надо. Ні, я буду за вами. А, тоді за вами. Ви смерть. Дайте я вас обніму. Спасибо. Дякую. До свидання. Ой. Чим менша пенсія, тим більше бажання її зберегти. Українська пенсійна система породила нестримних, безстрашних і безжальних бабць. Навіть не намагайтеся у них щось поцупити. 73-річна пенсіонерка на Рівненщині затримала та передала поліції 2 злодіїв. Вони вже хотіли втекти, втім пенсіонерка не розгубилася та зачинила їх в будинку. Все правильно. Для когось дім – це фортеця, а для когось капкан на злодіїв. Дивилися фільм «Один вдома»? Тут те саме. 2 злодюжки і дім-пастка. Тільки замість маленького хлопчика одна тендітна бабуся. Непрохані гості вже й хотіли чкурнути, утім пенсіонерка згадала, що саме гроші назбирала за газ заплатити, і хто зна, чи вони їх не поцупили. Оце була їх головна помилка. Добре, беріть югославський сервіз, забирайте телевізор зі сватами, але гроші на комуналку, ви що там, безсмертні? Я стала отак і кажу, ні-ні. Поки міліція не приїде. Він підходить до мене, підняв так кулака, наді мною відкривай. А бабця не розгубилася і поставила папір. Злодій програв і був вимушений дочекатися поліції. В поліції пенсіонерку називають дуже сміливою. Так само і сусіди, мовляв, не кожен так би вчинив. Звісно, багато хто поставив би ножиці і залишився без пенсії. А ось наша наступна героїня, пенсіонерка з Коломийщини, вирішила взагалі не грати в ігри зі злодіями, які намагалися вкрасти її заощадження. І влаштувала на них справжнє сафарі. Пенсіонерка вискочила на вулицю і зупинила першу ліпшу машину. У салоні сиділи 2 її односельчанки. У 3 жінки й помчали за грабіжниками. Зупиняє супербабця машину, а там чудо-жінка і жінка-кішка. І вони одразу кидаючи у погоню за бандою злочинців. За чорним автомобілем, у який сіли грабіжники, жінки влаштували справжню погоню. Обидві машини мчали трасою. Подруга пенсіонерки кілька разів намагалася притиснути другого легковика до узбіччя. У результаті просто її підрізала і зупинила. Та яка там чудо-жінка? Це якийсь божевільний Макс і Джейсон Стетем у в'язаних кофтах та спідничах. До речі, у машині виявилося цілих 4 злочинці. Невже жіночкам взагалі не було страшно? В той час не було страшно. Ось такі вони, наші суперпенсіонери. Тепер я зрозумів, що насправді сталося із бойовиком Моторолою. 100% він вкрав пенсію у бабці ліфтера. Зараз я вам розповім про останні київські арт-тенденції. У столиці з'явився новий вид мистецтва – утеплення мозаїки. Стіну цієї хрущовки з радянських часів прикрашало пано. Однак мешканці однієї з квартир вирішили утеплити оселю зовні, просто поверх фресок. Я, звичайно, не спеціаліст, але... додали трішки авангарду до соцреалізму. Може бути. Більшість опитаних сьогодні мешканців мікрорайону псуванням мозаїки обурюються. Красиво было, и нужно как-то согласовывать. Ван Гога теж не одразу зрозуміли. А людей, які оце зробили, зрозуміти можна. Вони не хочуть, щоб у них від холоду повідпадали вуха. Тим часом власниця квартири у відповідь на звинувачення громадськості поділилася фотографіями своєї оселі. На них запліснявілі стіни. Грибок та цвіль, за її словами, розвелися навіть у шафі. Зимой каждый вечер мы начинаем с того, что вытираем иней с этой стены. Сніг у шафі символізує лише одне – величне радянське архітектурне мистецтво. Раніше так будували, щоб навіть у середній європейській смузі у себе вдома радянська людина відчувала себе як у Сибіру чи на Соловках. А що символізує сама мозаїка? З одного боку це пам'ять про історичну добу, з іншого – коштовна робота, за яку нині виклали б мільйони. Мільйони? Так може тоді в цьому будинку зібратися, відколупати цю фреску і продати якимось шанувальникам піксельних піонерів з космонавтами. А на отримані гроші переїхати всім у новий нормальний будинок. Бо, як казав начальник одного з деснянських ЖЕКів Джон Сноу, а поки опалювально-мистецька дискусія зайшла у глухий кут, пропоную лайфхак від мешканця цього ж будинку. Утеплюйте будинки патріотично, і вам ніхто й слова не скаже.
Ви бачили наш останній сюжет у рубриці «Інклюзивність»? Крайній, не останній, а крайній. От я й кажу. Ви вивчили навіщо слово «крайній» і тепер всіх тероризуєте, що треба вживати його замість слова «останній». Однак досі не можете вивчити, як правильно і необразливо називати людей з інвалідністю. Тож сідайте рівненько і записуйте, як правильно і неправильно говорити. Останній раз повторюю. Є десятки слів, вигаданих для людей з інвалідністю. Забудьте їх або запам'ятайте нарешті, про кого ці слова і вислови насправді. Подивіться, як виглядає типова людина з обмеженими можливостями. А це улюбленець українських журналістів, людина з особливими потребами. Хочу фреш з медуз. Та його брат – людина з додатковими потребами. А ще хочу смузі з дельфіна. А ось старий знайомий наших батьків, дідусів і бабусь – інвалід. Тагіл! Лагідний, але від того не менш ідіотський вислів – особливі люди. Крутіше за особливих людей тільки люди з особливими властивостями. Хочу долар по 8! Людей з обмеженими здібностями серед нас дуже багато. Це футболісти української збірної, танцюристи на весіллях, паспортні фотографи та постійні відвідувачі караоке-барів. Є серед виразів і зовсім загадкові. Напевно, від аномального бажання виокремитись. Наприклад, аномальні люди. Візочник. Візочник – це ніби візок наше друге я, і без нього ми взагалі не існуємо. Це як людину, яка інколи курить, називати не Степан, а Курець. Неповносправний – це той, хто не може сам займатися своїми справами. Кожен з нас щодня буває неповносправний. Ей, принеси мені ще пиво. А знаєте, як правильно називати людей з інвалідністю? Люди з інвалідністю. Так написано в Конвенції ООН про права осіб з інвалідністю, яка була ратифікована в Україні ще 2009 року. А краще говорити просто Дмитро. Андрій. Віка. Ігор. Віра. Наталі. Саудівська Аравія першою надала громадянство роботині. My name is Sophia. This is historical to be the first robot in the world to be recognized with a citizenship. Ця роботиня вміє демонструвати понад 60 людських емоцій і має вбудовані в очі камери, щоб підтримувати зоровий контакт зі співрозмовником. Раніше Софія, створена компанією з Гонконгу, неодноразово з'являлася на телешоу, де розмовляла з ведучими і жартувала. Are you single? I'm technically just a little more than a year old. A bit young to worry about romance. І навіть запевнила, що готова знищити людей. Do you want to destroy humans? Please say no. Okay, I will destroy humans. Добре, що Софія просто пожартувала. Пожартувала ж, я сподіваюся. Okay, I will destroy humans. Роботи вже у школах навчають. У Данії на роботу взяли викладача робота. Надають послуги комерційного сексу у першому робочому домі розпусти у Барселоні. Нейромережі, роботи, квантові комп'ютери вже скоро повністю замінять нашу реальність. Тепер не люди, а роботи почнуть ховатись у кукурузі від прикордонників, щоб пронести контрабанду в Угорщину. Нейромережі вираховуватимуть в смотрящих нарадах регіонального розвитку в 10 разів швидше за Гройсмана. Квантовий суперкомп'ютер нарешті знайде зміст у промовах мера Кличка. Суперсучасний сервіс онлайн-знайомств для популістів нарешті зведе Луценка і Саакашвілі разом. Українські супербабусі отримуватимуть субсидію на бойові екзоскелети з лазерним озброєнням, щоб і надалі безстрашно затримувати крадіїв. І, можливо, якийсь супергеній таки зможе оновити прошивку андроїда Ківи хоча б до рівня Windows 95. А потім, об'єднавши всі свої потужності, весь цей штучний мегамозок нарешті спробує повторити успіхи Олега Ляшка у лотереї.
І нарешті настав час музичної частини програми «Грати песик, дужка гривня, знак питання $0». Глядачі написали нам тисячі листів з проханням знову запросити Олега Винника полежати на підлозі музичної студії нашої програми. Однак цього разу він на гастролях. Шкода. Привіт! Привіт. Твій проект називаєш «Постмен», Так. що означає поштар. Поштар. До тебе ніколи не зверталися з Укрпошти, аби ти написав їм нормальний гімн, бо, якщо чесно, той, що тепер, то гімно. Це дуже амбітна ціль. Я хотів лише написати гімн Києва. І написав. І ти зараз будеш його виконувати? Буду його виконувати. Отже, Костянтин Поштар зараз буде виконувати пісню. Проект «Постмен», пісня «Київські вулиці». Слухайте, «Грати песик, дужка гривня, знак питання $0». Музичні лайви. Київські вулиці бачили сніг, чули зізнання в коханні і плач. Знаю слизькі секрети століть, причини усіх перемог і невдач. Це більше, ніж я знаю, пробач. Київські вулиці мають час, в кожному домі десятки очей. Для них дитина кожен із нас, їх запах на кожній з наших речей. Ми віримо в янголів і фей. Я бачив магічний театр, зоряний пил, королівські палаци, вершини гір. Чув різні легенди, але завжди кожна дорога вертає сюди. Так буде і сьогодні. Знайомі сліди. Київські вулиці чули грім, звук у оркестрі виконав над. Це місто ніколи не стане чужим, тут сонце влаштовує свій парад, запрошує нас на свій парад. Київські вулиці чули сміх, чули зізнання в коханні і плач. Чули всі секрети століть. Це більше, ніж я чую, пробач. Це більше, ніж я знаю, пробач. Це більше, ніж я знаю. Дякую.